Привітання, сябри! Сьогодні ми робимо смачний, корисний коктейль. А вы любите молочные коктейли? Не забывайте про лайки. Ми розкажемо вам простий рецепт. Нам сподобаються банани, любимо заморожені ягоди. У нас черника зараз. Криху морозива. Яке смачне морозиво. Криху медика. Смачный медик. А теперь самое головное молоко. Давай откроем. Не могу. Да. Дякую, Ян. Будь ласка. Смачно. Смачно. Холодная. Але корисна і буде загартована. А вам сподобалося? Не забывайте про